Три. Валентина принесла додому подарунки від Святого Миколая. У неї троє малолітніх дітей. Родина проживає у п'ятиповерхівці 3-го мікрорайону Степногірська, що постійно обстрілюється. Але батьки не хочуть залишати селище і вивозити дітей. По-перше, немає можливості, куди їхати. Так. А також, як то кажуть, від долі не втечеш. Якщо суждено, що прилетіло, то воно кругом догоне. Тому що і по місту стріляють, прилітає, там більше руйнування, ніж у нас. Під час масованих атак, коли вони такі бувають, ми, як правило, завжди ховаємося, як правило, двох стін. В калідорчик тут у нас. Саме тут? Так. Да. Тому, а як по подвалах, ми не ходили, як такового, потреби такої не було. Бувають так дуже сильні масовані атаки, але вони летять або через нас, або не долітають. Єдине, що нам грозить, це може вікна. Ми не хочемо кудись їхати далі, ми тут, діти у нас ростуть, тут виросли, тут народилися. І якось так нас більше лякають ті ракети, які летять туди, ті ж оці мопеди, не більше, ніж ті снаряди, які на даний момент сюди літають. Чому? Ну, тому що від цих ракет більше руйнувань, вони більшу небезпеку несуть, ніж оці снаряди. Газу тут немає вже давно, ще з 2004-го, по-моєму, року. А світло час від часу буває таке, що перебивають провода. От. А якщо немає світла, то немає і інтернету, нічого немає. Води немає тут та вже з марта місяця. З 1 марта немає в нас води. Воду нас привозять централізовано. Тобто ми ходимо, набираємо, бочка привозить, ходимо, скільки треба, кожному набирають. От. Тому якось так у нас живемо. У сусідній дев'ятиповерхівці, що розташована на пагорбі, залишаються 38 людей. На 7-му поверсі – родина, в якій 5 дітей. Мати Наталія Городниченко каже, навесні не виїхали звідси через важку хворобу бабусі, а потім залишили намагання це зробити. Між дітьми один захотів виїжджати, другий не захотів виїжджати. Розумієте, і мені було дуже важко дітей своїх розділити, і ми вирішили залишитися тут. Зараз у мене старша донька виїхала до Запоріжжя, вона діло в тому, що навчається в училищі, і до себе забрала малесеньких дітей моїх. Вони вже дзвонять і просяться додому. А я, так, я кажу, нас стріляють, ну і що, ми хочемо додому. Активні обстріли, ми виходимо в нашу перегородку. Між стінками? Да, так, так. Підвалі у нас несовмісне. Я скільки раз намагалася туди піти, але там сиро, і я боюся, щоб не застудити своїх діточок, розумієте. Потім лікування, я не знаю, якось так от захищаємось. Страшно? Другий раз так. Кожній людині страшно. Яка це людина? Я не знаю, яка має бути людина, щоб не було страшно. Чи є взагалі куди виїхати? Чи пропонували вам? Може і пропонували, але потім відмовлялися. У мене багато дітей. Да, у мене, як мені сказали, у вас багато дітей. Немає такого як приміщення, щоб стільки народу поселити. В Україні не знайшли? Ну, якось так. І я потім, ви знаєте, і не намагалася далі нікого шукати. Ми залишилися тут. Багатодітні родини Степногірська забезпечені предметами першої необхідності. Крім земляків, їм допомагають міжнародні благодійні фонди та гуманітарні організації. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.